Поговорити хочу про Кінбурську косу на півдні нашої держави, вкотре ЗСУ вразили там позиції окупантів. В ОК «Південь» повідомляли, що саме на Кінбурні піднялися шторми, доволі важко втримувати позиції. А на вашу думку, чому ж росіяни так за неї схопилися, чим Кінбурська коса їм вигідна і за рахунок чого вони ще тримають оборону? Да, Кінбурська коса – це той участок суходолу, який дозволяє росіянам, якщо вони його отримують, контролювати витоки із Дніпра і Буга. Тобто це Херсон і Миколаївські порти. Вона не тільки дозволить, вона дозволить і обстрілювати, якщо туди затягнуть реактивну артилерію або дальнобійну артилерію 152 міліметра калібра, то тоді можливо буде бити по Миколаєву і Херсону, і по портам, по судоходним шляхам, саме цієї Кінбурської коси. Тому вона має важливе значення, можна порівняти з таким значенням, як острів Зміїний, наприклад. Безумовно, це не зовсім так, але примерно те. Зміїний – це контроль над південно-західною частиною Чорного моря, а Кінбурська коса – це над північно-східною частиною в Чорному морі. Тому, безумовно, наші війська правильно роблять, що намагаються її захопити. Це складна така територія суходолу, вона вузька, це намивний, по суті діла, остров чи півострів, практично остров, який дозволяє контролювати оцей ліман, який утворений двома річками, казав, Дніпро і Південний Буг. Що росіяни можуть зробити? Наскільки я розумію, вони не дуже сподівалися те, що ми почнемо активно штурмувати Кінбурську косу і не приділили уваги достойної її оборони. В зв'язку з цим нам дещо там вдається, наскільки я бачу по засобам інформації, які надходять до нас, нам вдається дещо зробити більш-менш успішно, і ми маємо певні там перспективи позитивні. І це дуже добре, це треба додушити негайно до кінця, не дати їм там закріпитися і переобладнати по-іншому їхню оборону для того, щоб потім контролювати цей басейн Чорного моря. Пане Іване, от ви згадали острів Зміїний, і я хочу запитати у вас щодо облаштування позиції на Кінбурській косі. Наскільки дійсно важливо і ефективно їх там утворювати, чи ліпше тримати її під вогневим ураженням, так як це було з островом Зміїний? Розумієте, там вогневе ураження, безумовно, треба тримати, можна на такий варіант піти. Ви праві. Але справа в чому? Справа в тому, що туди можна заїхати і виїхати від після нанесення ударів. Тобто це ускладнює питання нашого вогневого контролю на цій косі. То був острів Зміїний, і там тільки туди прийшов і все, і там залишився. А тут можна рухатися. Тому, безумовно, ця коса, її треба захопити і утримувати. Важко це буде робити чи ні в інженерному відношенні? Безумовно, важко, тому що ширина коси невелика, порядка 15 кілометрів. Вона може прострілюватися з різних сторін, не тільки прострілюватися, а наносення ударів протиповітряної, тобто авіації противника, може бути нанесено різні удари з території Криму, і там дуже так близько, і підльотне время невеличке. Тому для них це буде більш таке зручне питання. Але треба брати, тому що ми тоді не зможемо прикрити з півдня Херсон і Миколаїв, і шляхи руху кораблів, які, можливо, прийдеться завантажувати нам для того, щоб скоріше виконувати продовольчу програму. Ви знаєте, якою ми зараз займаємо, вже 11 мільйонів тонн зернових відправили на допомогу країнам світу. Тому хочу сказати, що Росія буде, безумовно, утримувати, намагатися, але поки вона прогавила це питання, не приділила йому должної уваги, треба його брати, кажуть, бика за рога. Да, там важко рити оборону,
Може, там низькі ґрунтові води. Там бліндажі, окопи, не так просто все там може тримати. Рахуйте то, що не тільки вода знизу, а вода і зверху зараз, сніг і тому подібні опади, вони всі будуть там затрудняти діяльність наших військ, але все ж таки там є місця, де можна обладнати і де можна прикривати. Крім того, значить, хотів би сказати, що безумовно, якщо б вдалося там розмістити протиповітряну оборону в деяких містах, засоби протиповітряної оборони, мається на увазі типу стінгерів, от, або ігла, або стріла, то тоді із протиповітряним противником можна було б більш-менш ефективно боротися. А саме головне, можна було прикривати там артилерію, якщо вам туди вдасться її витягнути. Але це треба робити, туди доставити артилерію тільки по морським шляхом. Доцільно це чи ні, наше командування вирішить. Проте, безумовно, якщо туди зайде артилерійська група якась, чи дивізіон, то, безумовно, там вони будуть дошкуляти російським військам, тому що вони практично накриють всі кримські переходи, перешейки, які ведуть до Криму. Пане Іване, Інститут вивчення війни писав, що контроль над Кінбурською косою дозволить ЗСУ відбивати удари РФ по контрольованому Україною узбережжі Чорного моря. Чи погоджуєтесь ви з цим твердженням? І загалом, які напрямки відкриваються для наших воїнів після деокупації цієї території? Ну, я погоджуюсь з тим, що ви сказали, тих коментарів. А що стосується для того, що відкрити треба, що відкриться, які напрямки? Да, ми можемо накопити відповідні резерви там, не резерви, а зосереджити, значить, відповідні сили і почати атакувати півостров Крим, перешейки півострова Крима. А також з півдня входити на територію Херсонської області і таким чином намагатись захопити плацдарм на північному березі цього ліману для того, щоб рухатися у напрямку на північ. І таким чином бити у фланг оборонній структурі Російської Федерації, яка розташувалася на лівому березі Дніпра,